Спершу обстріли, а тепер відключення електроенергії. Компанія із Запорізької області переїхала на Тернопільщину, щоб вберегти виробництво, як тепер дають раду без світла. Не вистачає водіїв, вчителів та продавців. На Тернопільщині зменшилась кількість людей, які шукають роботу. Такі дані обласного центру зайнятості. Тернопільські пластуни отримали Вифлеємський вогонь миру. Куди його передадуть далі? На підприємстві випробовують генератор, який купили, щоб не зупиняти роботу, коли вимикають електрику. За нього компанія заплатила 40 тисяч євро, розповідає керівник тернопільського підрозділу виробництва Роман Воськало. Тут є автоматичний завод. Якщо не стає електроенергії, відключають мережеву електроенергію, він одразу автоматично запускається. Ця компанія займається виробництвом майонезів і соусів, а також розливом олії. Півроку тому вони переїхали на Тернопільщину з Гуляйполя Запорізької області. Частину обладнання вивозили під обстрілами. Щоб налагодити виробництво на новому місці, знадобились місяці, розповідає Роман Воськало. Каже, нещодавно докупили нове обладнання вартістю 60 мільйонів гривень. І тепер стикнулися з відключеннями електрики. Ніби стараються нас попереджувати, але все рівно є аварійні відключення. Через то ми придбали генератор, тому що продукція, яка вироблена, вона мусить зразу бути розфасована. Частину ми взяли кредит, тому що ми самі розуміємо, без такого генератора нам буде дуже тяжко. Генератор купили за кордоном. Він дизельний. Максимальна потужність – 240 кВт. За годину споживає 60 літрів пального, розповідає Роман. Ми шукали по всій Україні. В Україні в нас, ну, як самі знаєте, зараз космічні ціни. Ми знайшли в Болгарії, ми купили дві штуки. Ми купили один для нашого тернопільського заводу, другий ми купили для запоріжського заводу. Цей генератор, як для нашого обладнання, він не забезпечує повний цикл виробництва. Якщо він буде навіть запущений, ми тоді будемо працювати виключно деякі ланки, одні, наприклад, заварка майонезу буде, а потім будемо фасувати. Буде процес вже перерваний і зменшений обсяг виробництва продукції. 80 тисяч євро на генератори – це не єдині втрати компанії через відключення електрики. За словами Романа, більше тижня тому зупинили розлив олії. Олійні заводи зупинились через те, що в них безперервні процеси і вони не можуть так працювати з відключенням аварійним. Починають купувати якраз генератори також. Вони купують там 4-мегаватні, 3-мегаватні і будуть запускатися і вже починають відновлювати свою діяльність. А тим часом 25 працівників без роботи, каже Роман. Це приблизно 40 тисяч гривень збитків для компанії. Люди поки що вдома відпочивають. Ну, звичайно, ми за це їм оплачуємо. Ми йдемо на такі кроки, бо самі розуміємо, що біда у нас в країні. Хоч собівартість продукту зросла, ціни поки не підніматимуть, каже чоловік. Та якщо держава збільшить вартість електрики для промисловості, дорожче коштуватиме і наш майонез, соуси і олія. Є плани такі, що держава хоче підняти на 100% для промисловості ціна, ну то тоді ми вже не зможемо ніяк тримати такі ціни, ми тоді також будемо вбивати в собівартість продукції. Будемо забивати ціну електроенергії. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Суспільне новини. Тернопільщина. На подвір'ї школи номер 8 у Тернополі зрізали 6 50-річних ялин. Ірина Гулька показує відео, яке відзняла 2 тижні тому біля школи на вулиці Шкільній 2. Його жінка розмістила на своїй сторінці у соцмережах. Такі дерева, подивіться, їм по 60 років, їм будували їх, коли побудували школу, їх посадили. Наші вчителі. А тепер їх просто хтось зрізав. Якщо не буде нормального пояснення, будемо всі громадою писати заяву в суд. Надія Косенко навчалася у 8-й школі Тернополя. Дерева були це нашою візиткою нашої школи. Як я п'ятниця, 2 тижні тому дивлюся, дерева зрізані всі. Я завідуюча спонурила, сказала, нашу ви зрізали. І вона каже, батьки жалілися, що дерева ламають. Кажу, це ж молодь, це не можуть, це не хворі дерева, це такі здорові дерева.
Щоб дізнатися, чому зрізали дерева, ми звернулися до адміністрації навчального закладу. Директорка школи Галина Підгайна розповідає, ялини спричиняють руйнацію будівлі і загрожують здоров'ю та життю дітей. Ті ялини розташовані до закладу дуже на близькій віддалі. За будівельними нормами дерева, великі насадження повинні бути не менше, як 14 метрів від закладу. Візуально видно, що тут віддаль була, он зруб дерева не більше, як 3 метри, 3-4 метри. Мало того, вони ще спричинили руйнацію будівлі. І вони можуть спричинити також і аварійні ситуації, коли дерево повалиться і може і будівлю зруйнувати, і загрожувати життю і здоров'ю дітей. Галина Підгайна звернулася з листом до міського управління житлово-комунального господарства та екології, щоб обстежили дерева. Там створили комісію, яка виїжджала на місце. Представниця комісії Світлана Молодецька розповідає, за дозволом щодо зрізання дерев на території школи, адміністрація закладу звертається не вперше. У попередні роки, коли адміністрація зверталася стосовно їх видалення, комісію видалення їх не погоджувалося, а рекомендувалось провести обрізку гілля. Дійсно, гілля було обрізане в цих ялин, але враховуючи їх значні розміри вище будівлі школи, а також те, що ялини мають поверхнево-кореневу систему, це призводить до того, що при сильних поривах вітру дуже часто спостерігається таких розмірів дерева падають. Було прийнято рішення про необхідність видалення даних дерев, особливо враховуючи той факт, що дерева знаходяться на території навчального закладу і є аварійними. Члени комісії склали акт та видали ордер на зрізання 12 дерев, каже Світлана Молодецька. Наразі зрізали біля школи 6 ялин. Сьогодні дерева обстежили фахівці Держекоінспекції області та звернулися з листом до міської ради анулювати рішення, яким вона дала дозвіл на зрізання ялин. Що робитимуть зі зрізаними деревами, наразі не визначилися, розповідає директорка школи Галина Підгайна. І ще хочу всіх людей попросити не бути байдужими, а забрати це дерево, зробити піддони, відправити хлопцям на фронт. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Харків'янка Галина Полейко – одна з понад 2000 переселенців, які цього року звернулися до Тернопільського обласного центру зайнятості, шукаючи роботу. Жінка у Харкові працювала бухгалтером на одному з підприємств. Мене 6 квітня звільнили. Звільнили через те, що військові дії і зменшували штат робочий. Приїхала в Тернопіль, зареєструвалась на біржі. До сьогоднішнього дня я знаходжусь на біржі, але вже 26 грудня я йду на пенсію. Шукала роботу, так склалося, що роботи такої, як я хотіла, не було. Від початку року працівники служби зайнятості знайшли роботу для 8200 людей з 10 тисяч запропонованих вакансій, розповіла спеціалістка центру зайнятості Ірина Крохмальна. За її словами, вимоги до пошуку роботи в порівнянні з минулим роком змінилися. Якщо колись люди переглядали вакансії, вибирали там з більшою заробітною платою, ближче розташування додому, то зараз люди, мені здається, лапаються за будь-який момент, за будь-яку роботу, яка на даний момент є, тому що на даний час такий важкий час, людям потрібні кошти. Водії, швачки, вчителі, слюсарі, електромонтери та продавці. Людей з такими професіями шукають роботодавці, каже директор обласного центру зайнятості Василь Олещук. За його словами, на відміну від попередніх років, на ринку праці постійно є вільні вакансії для лікарів і медичного персоналу. У порівнянні з минулим роком, каже Василь Олещук, кількість людей, які шукають роботу, зменшилася. На сьогоднішній день на службі зайнятості перебуває порядка 4 тисячі безробітних. Безумовно, цифра дуже мала. Порядка 3,5 тисячі менше, ніж в аналогічному періоді минулого року. Зв'язано це, безумовно, з тим, що велика кількість людей виїхала за кордон в зв'язку з військовими діями. Зв'язано це з тим, що на сьогоднішній день допомога по безробіттю платиться 3 місяці, тобто 90 календарних днів, мінімальна, тобто 6,5 тисяч гривень. Запити в різний час різні, і ми будемо навчати, і вже десь є пропозиції
людей, які будуть вміти володіти, керувати дронами. Наразі навчають керувати безпілотними літальними апаратами тільки в Рівному і Одесі, розповіла начальниця відділу професійного навчання обласного центру зайнятості Наталія Брич. Курс розрахований на 32 години або 36 годин, тобто на 4-5 днів. В процесі навчання слухачі мають можливість ознайомитися із будовою, технічними характеристиками дронів, управління пультом, умовами та вимогами до польотних зон, а також подальша обробка вже відзнятого матеріалу на комп'ютері. Коли в Тернополі розпочнуть навчати управляти безпілотниками, у центрі зайнятості не кажуть. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Співає небо, я іду до тебе. Пластуни привезли до Тернополя Вифлеємський вогонь миру. Його передали словацькі скаути на міжнародному пункті пропуску «Малий Березний» Убля на Закарпатті. А далі цей вогонь помандрує по всіх куточках нашої області. Він прийде в церкви, він прийде в сиротинці, він прийде до тих, хто найбільше його потребує. Тих, хто сьогодні в силу обставин буде зустрічати Різдво за межами його свого дому. І саме головне, він піде на схід, на південь, до наших воїнів, які захищають і виборюють такий потрібний нам. Утримали вогонь миру священики. Вони розповсюдять його у церквах. Сама традиція Вифлеємського вогню, вона говорить нам про те, що це є вогонь миру. Але сьогодні ми, говорячи про мир, розуміємо те, який саме мир ми хочемо. Тому що ми не хочемо мир будь-якою ціною, ми не хочемо мир поразки, ми не хочемо мир рабства. І для України цей вогонь миру, це разом з тим є вогонь перемоги. І тут теж є той свій символізм, тому що як Христос переміг гріх, як Христос переміг смерть, і Христос є дійсно отим знаменом перемоги над всяким злом. Так само і цей вогонь нехай запалить в наших серцях, в наших оселях, серед всіх тих людей, до кого він прийде, впевненість в перемозі, впевненість в тому, що мир прийде, але тільки тоді, коли ми переможемо. Вифлеємський вогонь миру продовжив свій шлях у лікарні, освітні заклади, дитячі будинки, розповідає керівниця Тернопільської міської організації «Пласт» Катерина Семенець. Його зберігатимуть до Йордану. Цьогоріч ми ще більше об'єдналися, ніж зазвичай, тому що, зважаючи на таку ситуацію, ми є дружні, ми допомагаємо один одному ми творимо. Окрім передачі вогню, ми ще організовуємо добре діло і передаємо спільно з українським пластом пакунки для наших військових. Також будемо збирати цьогоріч і у себе, і будемо творити добре діло і об'єднуватися всі разом заради спільної нашої мети, тому що ми всі українці, спільні, єдині, непереможні. Запала вогонь миру і на залізничному вокзалі у Тернополі. Отримати його можуть всі охочі. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. До і після – така назва виставки харківського художника Юрія Клапоуха, яку відкрили у Тернопільському обласному художньому музеї. Життя художника, за його словами, поділилося на дві частини – до війни і після 24 лютого, коли митець був змушений переїжджати з Харкова на Тернопільщину. На виставці представлені роботи побутового жанру, присвячені українським традиціям, пейзажі, портрети, натюрморти та полотна на військову тематику. Дуже подобається Тернопіль. Я таку містецьку атмосферу не зустрічав в жодному місті України. Воно якось є, але тут інша вона якась справжня. Юрій Клапоух переїхав у Залісці у березні цього року. Відтоді почалася творча співпраця художника із Залозецьким музеєм. Брав участь у художньому пленері, а отримані за дві свої картини кошти віддав для потреб ЗСУ. Також на Тернопільщині художник написав портрет упівця та ікону «Герб Залістів». Ці зображення згодом були видані Укрпоштою як марки, розповідає директор Залозецького краєзнавчого музею Василь Ільчишин. У своїх роботах Юрій Клапоух відтворює життя таким, яким воно є, каже мистецтвознавиця Наталія Собкович. Це художник-реаліст, художник з філігранною манерою, майстерністю. Перша його персональна виставка відбулася 30 років тому, розповідає Юрій Клапоух. У такому обсязі, а саме 34 картини, він презентує свою творчість вперше.
І художник вже планує наступну свою виставку. Коли буде перемога, то буде до, після і перемога. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.